І у всіх виникло головне запитання, чи повернеться Рома до проекту. І проаналізувавши останній випуск, я вам відповім на це запитання. Але в кінці цього відео. Почався випуск із чого? Із побачення Енсо, Аквамена і Злати. І вони один поперед одного, як два півні. Кукаріку, кукаріку поперед нею. Говорили їй компліменти, але на справжнє побачення це не дуже було схоже. А взагалі, яке може бути побачення, коли їх троє? Це вже не побачення, це вже... Для Мур-де-Труа це вже однозначно конкуренція. Ну це не ситуація втрьох не передбачає розкриття, не передбачає душевності. Це завжди ревнощі і конкуренція. Але що маємо, те маємо. Це мені нагадало поведінку чоловіків в будинку, коли вони один поперед одного хвастались. Я цілувався Златою. Ні, я цілувався Златою. Ну як діти. В народі це кажуть стадний інстинкт. Це коли одному хлопчику сподобалась дівчина, він пішов, розказав це своїм друзям, і тепер вона подобається всім його друзям. Зустикалися з таким? Ну, я постійно. Я не скажу, що це була я, але й не заперечу. Нехай це за вас назавжди залишиться таємницею. Вилів Влада Ясько із проекту був очевидний. Просто тому, що він Златі не подобався. Вона його тримала, тому що були ще місця. Ну, хай буде. Ну, не можна ж всіх одразу вигнати. Одразу вигнати всіх, хто їй не подобається. Ні. Хай буде, поки буде. Ось тому вона його й не запрошувала на побачення. А навіщо? І так зрозуміло, що він їй не подобається. Ох, мені не сподобалось, як на нього наїжджали на постшоу, що в нього ніби була дівчина. Ну, по-перше, це його особиста справа. Була в нього дівчина чи не була. В них, можливо, були вільні стосунки. Це раз. Два. Туди всі йдуть за піаром. Абсолютно всі. І Енсо, який хоче розкрутити свій ресторан. І Аквамен, який інстаблогер. І Роман-психолог, інстациган. І Влад Ясько, який інстаменеджер. Всі йдуть за піаром. Прабу, той чорношкірий герой першого випуску, коли сказав, всі за піаром. Так, на телебачення, на сцену. Йдуть люди демонстративного типу особистості. Інакших там немає. І засуджувати за це, ну, це об'єктивно неправильно. Ось на постшоу всі хочуть бути зірками. І експерти, і ведучі. Григорій Решетнік, він теж зірка. Як можна засуджувати людину за ті самі пориви? От ти ж такий самий. І я така сама. І всі блогери-оглядовщики такі самі. Поганий той солдат, який не хоче стати генералом. Так от, чи повернеться Рома? В інтернеті ходять фотографії і відео з побачення Романа і Злати, якого ще не було. Вони там катаються на велосипеді і також видно знімальну команду. Тому що він точно повернеться. А яка ваша думка з цього приводу? Підписуйтесь на канал!